Всі ми готуємося до зими. І наше першочергове завдання – забезпечення енергостійкості громад. Ми відкриті до будь-яких пропозицій як наших міжнародних партнерів, так і приватних інвесторів. З урахуванням постанови Кабінету міністрів номер 1320 від 7 грудня 2023 року, для того, щоб приватні інвестори могли реалізувати проєкти, вони повинні бути погоджені депутатами органів місцевого самоврядування. Зима ближче, я думаю, ближче, ніж здається. Часу на реалізацію проєктів з посилення енергонезалежності міста залишається все менше. Сьогодні вже ведуться перемовини з інвесторами. Щодо інвестпроєктів. Жодного додаткового фінансового навантаження ні на КП теплопостачання міста Одеси, ні на бюджет міста вони не несуть. Все в рамках тих платежів за електроенергію і навіть нижче за діючі тарифи. Адже не потрібно сплачувати за розподіл електрики. Проєкт реалізує інвестор за власні кошти. А КП теплопостачання за локацію реалізації гарантовано навіть під час блокаутів буде забезпечена електроенергія. Тому це дуже важливе питання, яке ми зараз, шосте питання порядку денного. Ви знаєте, що ми реалізуємо з UNDP, з ПРООН, це сталося за допомогою нашого міста-побратима Йокогами, міжнародного фонду, японського фонду JICA. І в нас розробляємо проєктну документацію і найближчим часом Ганна Івановна почне встановлення, якщо прийде обладнання в ті терміни, які заплановано, ми почнемо встановлювати 9 газопорошнових станцій. Також, які будуть сумарно виробляти, я хочу нагадати, десь близько 30 мегаватт. Це така потужна допомога. Якщо ми зможемо і залучимо інвесторів, які додатково дадуть нам мегаватти, а мова йде десь близько 10 мегаватт, це також ви розумієте, що це ми більш впевнені будемо взимку.